Вітаю, новини в ефірі «Юа Поділля» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Депутати Хмельницької обласної ради підтримали звернення до президента з питань проведення всеукраїнського референдуму щодо можливості продажу сільськогосподарських земель. 20 жителів села Гриценки Красилівського району вимагали платити оренду за ставки до сільської ради. Стан пса, який вчора поступив у Хмельницьку міську ветеринарну клініку, стабільно важкий. Це депутатське звернення до президента України з питань проведення всеукраїнського референдуму щодо можливості продажу сільськогосподарських земель проголосували сьогодні депутати Хмельницької обласної ради на черговій 27-й сесії. Звернення підтримали 60 із 69 зареєстрованих у залі депутатів. Подробиці – далі у сюжеті. Питання можливості продажу земель сільськогосподарського призначення потрібно винести на громадське обговорення, переконаний депутат обласної ради Сергій Ващук. Каже, нещодавно провели анкетування у сільських радах та громадах. Додає, сьогодні в Києві відбувся форум щодо ринку землі, куди не запросили жодного з присутніх в залі депутатів. Запросили тільки голів громад і сільських рад, які висловилися за продаж землі, в тому числі іноземцям. Жодного голову громади, який сказав ні, не запросили. Те ж саме жодного фермера. Запропоновано внести у звернення заборону іноземним фізичним та юридичним особам набувати у власність українські землі та провести інвентаризацію всіх українських земель з внесенням їх у відповідний кадастр. Депутат обласної ради Іван Гладуняк запропонував також залучити депутатів інших областей до розгляду цього питання. Щоб інші обласні ради включили на чергові сесії порядок денний, це питання і розглянули, і підтримували наші пропозиції. Тим часом під стінами обласної ради з'явився намет Всеукраїнської аграрної ради, де збирали підписи проти продажу землі іноземцям. На момент обідньої перерви між пленарними засіданнями зібрали 70 підписів, каже представниця аграріїв Оксана Закшевська. Сьогодні вирішується питання, щоб не дозволялося продавати українські землі іноземцям, тому ми збираємо підписи, хто за, хто проти. Щоб, якщо буде прийматися закон, щоб у нас була аргументація цього, що люди проти того. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні на сесії обласної ради затвердили розпорядження про звільнення Аркадія Флаксенберга з посади головного лікаря обласної лікарні, яке датується 19 липня. Нагадаю, на цю посаду він прийшов у 2006 році. Наразі знаходиться на пенсії. За 2018 рік він задекларував 245 419 гривень заробітної плати за основним місцем роботи та 77 258 гривень пенсії. У готівці він зберігає 10 тисяч доларів. У власності Аркадія Флаксенберга з 2014 року перебуває житловий будинок у селі Подільське Летичівського району. Там же у нього є дві земельні ділянки. З 2010 року він володіє ще трьома земельними ділянками. З 2005 року власник автомобіля Audi A6. У співвласності експосадовця з 2006 року знаходиться квартира та гараж у Хмельницькому. Військовополонений моряк Шепетівки Сергій Цибізов сьогодні повернувся додому. Про це розповів його батько Андрій Цибізов. За його словами, син прибув о 5-й ранку потягом до Шепетівки. Його зустріли рідні, друзі та представники місцевої влади. У Сергія Цибізова відпустка, під час якої планує відпочити. Наші кореспонденти поспілкувались із Сергієм Цибізовим. У телефонній розмові хлопець пообіцяв, зустрінеться із нашою знімальною групою наступного тижня. Каже, зараз хоче перепочити та зустрітись із рідними та друзями. Нагадаю, Сергій Цибізов один із 24 моряків, котрих взяли в полон минулоріч у листопаді у Керченській протоці. З того часу моряк перебував у московському СІЗО Лефортово. 7 вересня цього року відбувся обмін військовополоненими між Україною та Росією. Двадцять жителів села Гриценки Красилівського району зібрались на схід села, аби обговорити сплату податків за ставки, котрі належать місцевій громаді. Про це розповів гриценківський сільський голова Леонід Куклінський. За його словами, з березня цього року водойми ввели в межі населеного пункту. Однак ні договорів оренди на водні об'єкти, ні податків сільський бюджет не отримав. У ситуації розбирався Михайло Жила.
За словами Леоніда Куклінського, у Гриценківській сільській раді є 4 ставки загальною площею 63 гектари. Чоловік припускає, договори оренди оформлені з Хмельницької ОДА, адже раніше їх розпорядником була облдержадміністрація. Та власниками цих водойм є громада, переконаний Леонід Куклінський. Тому піддає сумніву законність укладання договорів. Ситуація вже йде протягом 6 років. Ставки орендуються Хмельницьким господарством без договорів оренди. От як заростають, руйнуються, гідроспоруди не входяться, ніяких документів немає. Неоднократне наше звернення, що надайте документи, вони нам відмовляють цьому. На даний момент ми виготовили нові генеральні плани, ввели їх в межі населеного пункту, тому що ми зрозуміли, що такими ж так ми досягнути успіху. Зараз проводимо нормативну грошову оцінку. На експертизі знаходиться в Вінниці. Інститут розробляє нову нормативну грошову оцінку. І згідно цієї нормативної грошової оцінки ми піднімемо питання перед Хмельницькою обласною державною адміністрацією, щоб вони показали нам ці договори. І ми хочемо заключити, ми з людьми хочемо заключити свої договори оренди з сільською радою, і щоб вони нам платили положену плату, якщо вони офіційно їх оформлять. За словами Леоніда Куклінського, за 4 водні об'єкти щорічно сільрада має отримувати щонайменше 100 тисяч гривень. Невідомі особи намагалися спустити воду в одному зі ставків, каже активіст Олександр Василенко, котрий підтримує селян. 4 дні тому хотіли спустити воду. Нам позвонив голова селищної ради Гриценок Леонід Едуардович. Сказав, що приїхала пару джипів з громилами, приїхав кран, які мали підняти застави, але відреагувавши, сказавши, що будуть звертатися до національної поліції в Красилівському районі, вони швиденько звернулися та поїхали звідси. І це вони кажуть, що вони займаються правоправною підприємницькою діяльністю. Місцевий житель Василь Поляниця каже, хоче, аби податки сплачувались до сільського бюджету. Ми з цих ставків не маємо, громада не має абсолютно ніякого зиску. Раніше був Антонівський рибхоз, до 100 людей працювало. Мали роботу, зарплату, все хорошо було. Тепер віддали тимчасникам і все. Із запитом, чи укладалися договори оренди на водні об'єкти Гриценківської сільради, ми звернулися до Хмельницької облдержадміністрації. Очікуємо на відповідь. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наші кореспонденти намагалися зв'язатись із керівником ПАТ «Хмельницький рибгосп» Ігорем Сладковським. Його секретар повідомила, начальник наразі знаходиться у відрядженні і надати коментар на камеру не може. Ми надалі продовжуємо відстежувати тему оренди ставків у селі Гриценки Красилівського району. Стан пса, який вчора поступив у міську ветеринарну клініку Хмельницького, стабільно важкий. Про це повідомив ветеринар, який його лікує, Микола Яценко. Чоловік додає, тварина була без свідомості, зі зниженою температурою. У ротовій порожнині знаходилась трава й болото. Микола Яценко каже, надали необхідну медичну допомогу псу. Ми надали їй необхідну допомогу вже після проведеної інфузійної терапії і необхідних маніпуляцій тварині стало покращення. Вона вже проявилися ознаки, вона почала підводитися. Зараз вона знаходиться в нас в стаціонарному боксі, спостерігається. Ми їй надаємо необхідну медичну допомогу, тому що стан ще досить тяжкий, але вже хоча б стабільний і стабілізований. Тварина на даний момент сьогодні почала хоча б споживати вже воду. На цьому в неї нормалізувалася температура тіла, зранку ми її оглядали, і вона почала хоча б проявляти цікавість до їжі. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича розповіла, вчора пес забіг у школу номер 12, що у мікрорайоні Ракове обласного центру. Охоронник вивів його та, підвішуючи, душив. Олена Голубнича написала на чоловіка заяву до поліції. Була двірник 12-ї школи і ще одна жінка, яка бачила ці всі події, які сказали, що охоронець школи в присутності працівників також 12-ї школи. Цей охоронець з цими своїми товаришами, подільниками, волокли цю собаку за загривок. І це було не один раз. Він декілька разів вертався, вони його знову витягували. Діти, певно, його прикормили і він з ними разом зайшов до приміщення. В принципі, він агресії ні до кого не проявляв. Це підтвердив і сам цей охоронець, з яким я вчора спілкувалася. І ми так зрозуміли, що він вивів цю собаку, завів за приміщення школи, затягнув на ній цей зашморг, із-за чого собака була придушена. Це підтвердили також лікарі ветлікарні, тому що тварині надали допомогу, і ми навіть побоялися її забирати десь далеко від приміщення лікарні, тому що стан вчора був стабільно важкий. Наразі матеріал готується до ефіру. Подробиці дивіться у випуску новин о 20:30.
Дегустацію вин сиром для невеликих груп туристів у своїй садибі планує проводити виноградар Богдан Павлій. Чоловік 10 років вирощує виноград у Бакоцькій затоці неподалік Старої Ушиці. Там має невелику виноробню, де виготовляє сухе червоне вино, якого в рік в середньому виходить 1500 літрів. У мене є ідея зробити гастрономічне поєднання мого вина, яке з цього винограду, яке виросло тут на цих схилах, і козячих сирів, які тут поряд є у, як воно називається, в Чабанівці. Так, я вже з ними спілкувався, вони теж готові співпрацювати, щоб отак от людей вчити споживати правильне вино і що воно саме йде під їжу, а не просто як алкогольний напій. Чоловік каже, планував цьогоріч взяти ліцензію на мале виноробство згідно закону, однак чекає на прийняття відповідних підзаконних актів. А там дуже довга процедура, тобто і по тому, він поки що настільки недосконалий, що я не бачу сенсу поки що займатися цією всією процедурою, тому що закон прописаний під мале виноробство, а всі підзаконні акти залишилися під великі підприємства. Сподіваюсь, що нова Верховна Рада, якщо вона за це візьметься, то доведе до пуття. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!